Євгеній повернувся зі сходу та щойно отримав статус учасника бойових дій. Були по всій лінії фронту, в різних секторах. Коли в учасника бойових дій, то я тільки хочу звернутися, на які мені пільги, що оформляти, які документи. З'ясувати, на які пільги відтепер може претендувати її сім'я, до управління соціального захисту прийшла дружина ще одного захисника України. Оформити пільги на оплату комунальних послуг, так як знаємо, що дуже виросли тарифи, чоловік – учасник бойових дій. Працівники управління пояснюють, пільги на квартплату та одноразову матеріальну допомогу в розмірі 1000 гривень мають усі учасники АТО. Ці кошти виділяють із міської казни. Учасники АТО звільняються від плати за утримання будинків і споруд. Ну, в народі це називається квартплата. Також управління праці надає матеріальну допомогу учасникам АТО. Для одержання цих видів виплат учасникам АТО або членам їх сімей необхідно звернутися за адресою Гагаріна, 18, це приймальна звернень міського голови, надати туди свої документи, копії паспорта, ідентифікаційного кода, довідку про те, що людина перебуває в АТО і довідку з ЖК, де прописаний учасник АТО. А от на пільги при оплаті комуналки розраховувати можуть лише ті, хто має статус учасника бойових дій. Якщо згодом учасник АТО одержує посвідчення учасника бойових дій, він тоді має право на 75% знижки на всі комунальні платежі – і на газ, на воду, на тепло – в межах норм споживання його і його членів його сім'ї. А ось для родин нині мобілізованих чоловіків привілегій при оплаті послуг ЖКГ поки що не передбачено. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.